Вітаю всіх! З вами знову я, Андрій Жиромський. І сьогодні ми в подорожі з моїм другом, і я вирішив зробити огляд ще одного мого намету. Сьогодні ми подивимось на намет VOD Hogan Ultralight 2. Цей намет у мене самий найстаріший. Він у мене з 2011 року. Це перший мій намет, який став дуже легкий і змінив кардинально мій погляд на туристичне спорядження. До цього у мене був намет Penguin Bora 2, але він був дуже заважкий, його вага сягала 3,2 кілограми. Цей намет двомісний, він важить 1,8 кг. І дуже класно, що у цьому наметі внутрішній тент, він повністю з тканини. Тут немає сіто. Я його навіть використовував у зимових походах. Так, немає зимової юбки, але для мене то було не суттєво. Цей намет я купував в Сполучених Штатах Америки. На той час з пересилкою він вийшов мені $150. Згадайте, який курс був у 2011 році. І зробіть свої висновки. На зараз вони випускають цей намет, але я не знаю. Я не дивився, я не знаю, яка його ціна. Є клони цього намету, це фірми Naturhike, але ж мені не до вподоби той намет з приводу того, що, скоріш за все, матеріали там трошечки не такі, як у Фауди. У мене були деякі проблеми з цим наметом. У мене лопались дуги, але завдяки сервісній підтримці фірми Фауди ці дуги, сегменти дуг були замінені, я не знаю, то гарантійний термін, не гарантійний, але мені це поміняли безкоштовно. З сервісом в Україні було дуже складно. Ці сегменти, їх не можна просто так підібрати. Це зараз великий ринок сегментів і завтовшки в 10 мм, в 11 мм, і в 8 мм, і в 9 мм. А на той час, коли в мене полопалися ці сегменти, я не зміг їх знайти, і мені прийшлося звертатися до сервісного центру. Дистриб'ютор мені відмовляв довгий час, поки я не написав до Німеччини, до головного офісу. І коли головний офіс вже нагнув український офіс, тоді мені висилали ці сегменти, я їх поміняв. Дякую фірмі Фауде за таку сервісну підтримку. Це не рекламний ролик, це просто мій досвід. Поїхали встановлювати намет. Футпринт я робив топан сам склепав. Це самий популярний матеріал для футпринту, це Тайвек. Тому футпринт топан сам склепав. Так от виглядає внутрішній тент. Бачите, яка конструкція намету. Одна центральна дуга. І тут такі розтяжечки для того, щоб було місце всередині намету. Сітки майже немає. Тут тільки віконце для вентиляції. Повністю намет з тканини. Тепер поставимо зовнішній тент. Намет повністю у зібраному стані. Отак, да. На ютубі є огляд російськомовний, але там так бездарно поставили цей намет, мені просто аж якось не по собі стало. Він такий, як сопля, висить. Ні, він має стояти отак от. Оце нормальна установка намету VOD Hogan Ultralight 2. Один вхід. Дуже зручний вентиляційний отвір. Тут, значить, 4 блискавки. Можна відкрити отвір. Будь ласка, тут написано для вентиляції. Ventilation.
Всередину нічого не попадає. Це вже перевірено часом. І отак от сидиш, отам от, і визираєш, що тут на дворі твориться. Відкриваємо тепер вхід. Опа! І що ми маємо всередині? От такий намет всередині. Тут спокійнісінько лягають дві людини. В ширину цей намет отут в голові – це голова. Тут 1.20 м, в ногах 1.10 м. Довжина намету – 2.30 м. Висоту намет має 1.05 м. От я стою, і от намет стоїть. Мій зріст 1.70 м. От я сидів в наметі. Ну, достатньо простору, достатньо. Це такий аскетичний намет. Тут, щоб переночувати тільки, та скласти спорядження, та укритися від негоди. Рюкзаки кидаю туди в ноги. І один рюкзак стає отут. От, і тут спокійнісінько ми вдвох з дружиною ходили в Чорногору з цим наметом. Так що, такий чудовий намет, 1,8 кіло. На двох людей. Так от вийшов огляд намету VD Hogan Ultralight 2. Дякую за перегляд. Не забуваємо підписатися на мій канал, поставити вподобайку і коментуйте моє відео. До побачення. Чекаємо нових оглядів і нових подорожей. З вами був Андрій Жиромський.